Ви можете придбати стильний, багатофункціональний та легкорозгортний моноблок HP Pruin 440G6 2T7X6ES в мА Зеніторба. Цей товар ідеально підходить для використання в офісі або вдома. Завдяки великому 24-дюймовому екрану з IPS-матрицею, вузькими рамками та антибліковим покриттям, ви отримуєте високоякісне та насичене зображення з роздільною здатністю Full HD. Цей моноблок оснащений надійним процесором Intel Core 10-го покоління та швидкою оперативною пам'яттю, що дозволяє ефективно працювати в багатозадачному режимі. Встановлена операційна система Windows 10 Pro забезпечує високу продуктивність та безпеку для ваших даних. Неоспоримою перевагою моноблока HP Pruin 440G6 є його широкі функції безпеки. Завдяки технології HP Biosphere ви зможете попередити несанкціонований витік інформації. Біосфера автоматично оновлюється та перевіряється на безпеку, покращуючи продуктивність моноблока та скорочуючи час простою. Технологія HP Client Security надає один інтерфейс для налаштування та контролю потужних функцій безпеки, таких як HP SPA Kiwi та HP Password Manager. HP SureClick захищає вас від шкідливого програмного забезпечення під час перегляду веб-сторінок та вкладень, а HP SureSense використовує штучний інтелект для захисту від невідомих раніше атак. Управління моноблоком HP Pruin 440G6 дуже просте та зрозуміле завдяки програмному забезпеченню HP Manageability Integration Kit. Цей моноблок пройшов випробування згідно зі стандартом MIL-STD810G, що забезпечує йому необхідну міцність та стійкість. Він також оснащений великою кількістю портів для підключення необхідного обладнання. У комплекті до моноблока входять клавіатура та миша. Отже, якщо ви бажаєте придбати стильний та функціональний моноблок HP Pruin 440G6 2T7X6ES, зверніться до мА Зеніторба.